Із 1 квітня багатодітні сім'ї зможуть отримати додаткові виплати на кожну третю і наступну дитину. Щомісяця їм надходитиме соцдопомога у розмірі 1700 гривень. Урядова новація стосується не лише тих сімей, у яких діти народжуватимуться протягом 2019 року, а й тих, у кого така кількість дітвори віком до 6 років уже є. Щоб оформити додаткову виплату, слід звернутися до органів соцзахисту за місцем проживання. Написати відповідну заяву на отримання грошей. При собі також потрібно мати оригінал та копію посвідчення багатодітної сім'ї, без якої оформити допомогу буде неможливо, та свідоцтво про народження дітей.